Табори смерті, гетто, мільйони жертв. Понад десятиліття болю та страждань. Нацистська Німеччина залишила кривавий слід в історії людства – Голокост. Люди вмирали лише за те, ким вони народилися. Їх принижували, катували, таврували. Нацисти наказували євреям носити на одязі так звану «жовту зірку» Давида. А потім цей одяг знаходили поблизу братських могил. Нині зіркою Давида став український паспорт. Росія відродила нацизм у 21 столітті. Заради примарної величі ворог нищить українців. Тільки за те, що ми живемо, боремось, не здаємось. «27 січня світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Цього дня, 79 років тому, війська 1-го Українського фронту визволили в'язнів найбільшого нацистського концтабору в Освенцимі. Саме сьогодні ми згадуємо невинних жертв одного із найжахливіших геноцидів у світовій історії». У широкому значенні Голокост – це цілеспрямована політика нацистського режиму на знищення етнічних і соціальних груп. У вузькому – геноцид єврейського народу. Нацистсько-німецький режим на чолі з Адольфом Гітлером стверджував, буцімто євреї зрадили Німеччину під час Першої світової війни. Нацисти були затятими антисемітами. Також скинули на євреїв відповідальність за економічні лиха Німеччини під час депресії кінця 1920-х, початку 1930-х років. Винищували нацисти й інші групи людей, зокрема ромів і людей з інвалідністю. Позбавляли прав політичних опонентів. Із 1933 по 1945 рік нацисти створили понад 40 тисяч концентраційних таборів. Одні з них були робочими, деякі транзитними для в'язнів, а інші стали таборами знищення. Треблінка, Хелмно, Белжиць. Відомі як табори смерті. Газові камери, житлові приміщення СС і кімнати для сортування речей убитих. Оце й усе устаткування фабрик смерті. Найбільшим табором смерті був Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. До весни 1943 року там діяло 4 газові камери з отруйним циклоном Б. Прибулі до табору проходили відбір. Найбільш фізично придатних примушували до праці, однак більшість відправляли на смерть. У розпал депортації щодня труїли газом до 6 тисяч євреїв. До листопада 1944 року в Аушвіці закатували більш як мільйон євреїв, десятки тисяч ромів, поляків і радянських військовополонених. Коли нацисти зрозуміли, поразка близько, вони почали знищувати докази своїх злочинів. Ліквідовували місця ув'язнень, примушували бранців у Польщі пішки йти до таборів Німеччини. Проте зло ніколи не лишається безкарним. Після закінчення Другої світової війни країни-переможниці заснували Міжнародний військовий трибунал. У листопаді 1945 року вцілілі чиновники Третього рейху постали перед судом в Нюрнберзі. Ну і, власне, про це все, про цю жахливу трагедію, про яку світ не має права забувати, ми будемо говорити протягом цієї інформаційної години з Андрієм Іванцем. Це провідний науковий співробітник відділу дослідження Голодомору та штучних масових голодів Національного музею Голодомору геноциду, кандидатом історичних наук. Пане Андрію, вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, можна... У чому відмінність, у чому різниця між Голокостом і між Голодомором? Чи це дві пов'язані з собою теми геноциду? Якраз темою геноциду ці дві страшні акції, два страшних процеси в історії людства, вони пов'язані, бо це два саме геноцидних процеси, які творили тоталітарні режими, режим комуністичний СРСР і Третього Райху. Вони мають певні відмінності. Голокост часто розглядається як такий еталонний геноцид, тому що нацисти розглядали євреїв як нібито навіть не нижчу расу, а зовсім зіпсовану расу, яка псує існування людства і яка заважає взагалі розвитку людства. І нібито знищення євреїв мало привести людство до кращого стану. Тобто сама належність до єврейства, вона вже становила дуже часто смертельну загрозу для
людей єврейського походження. Навіть для тих євреїв, які приймали німецьку культуру, які могли прийняти християнство, але якщо вони мали походження єврейське, то вони часто опинялися також під загрозою в концтаборах або знищувалися. Навіть були випадки, коли затримували військових Третього Райху єврейського походження, їх також знищували. І, безумовно, Голодомор, він показав Гітлеру, що можна знищувати безкарно великі групи людей за певною ознакою, за національною, зокрема, ознакою. Німецьке керівництво дуже добре було поінформовано про масове вбивство на території України, яке організував комуністичний режим. Дипломати німецькі збирали цю інформацію, направляли її Третьому Райху. І навіть в Третьому Райху збирали допомогу німцям, які етнічним німцям, які проживали на території України і страждали від голоду, хоча комуністична влада фактично заважала отримувати цю допомогу. І це був ще для Гітлера ще один доказ того, що можна вбивати людей і залишитися безкарним. Першим таким доказом для нього була ситуація в Османській імперії з верменами, а друга – те, що сталося в Україні, цей величезний злочин, який не був покараний. Пане Андрію, ми знаємо, що Адольф Гітлер прийшов до влади та став диктатором якраз у період, коли були найважчі часи у Німеччині, і на своїх таких полум'яних промовах про євреїв, де максимальна ненависть була, він на цьому заслужив, заробив прихильність населення тодішньої Німеччини. У мене одне питання, чому саме євреїв обрав причиною ненависті, таким об'єктом ненависті Гітлер, на вашу думку? Ну, в нього були збочені уявлення про реальність. Да? Ми сьогодні говоримо словами Меркель, що Путін живе в паралельній реальності. От Путін вибудовує свою реальність, де геноцид українців має нібито якісь і завдання, і нібито якісь виправдання, хоча очевидно, що це теж страшний злочин, який він організовує сьогодні. Так, і Гітлер в травмованому суспільстві німецькому, яке зазнало поразки у Першій світовій війні, яке несло наслідки програшу у вигляді величезних репарацій, які переживала дуже складні соціально-економічні кризи в 20-ті, на початку 30-х років, яке було пацифіковане, тобто обеззброєне, яких забрали колонії. Це була травма для німців. І потрібно знайти було винних. І одна з таких міфологем була в тому, що німці нібито програли Першу світову війну, тому що сталася зрада в тилу. А хто зрадив? І от тут шукається якась меншина, такий цап відбувайло, і євреї, як представники спільноти, яку можна викримити, тут і ставали цими цапами відбувайла. Це лягало вже на новітній антисемітизм. Тобто євреї з давніх часів, середньовіччя, вони в Європі виглядали як дуже відокремлена група за релігійною ознакою. Да, в середньовіччі надзвичайно важлива конфесійна належність, вона багато визначала в статусі людини, в місці людини в суспільстві середньовічному. І єдина така велика група, ну не єдина, але найбільша і дуже розповсюджена в Європі, яка відрізнялася від більшості християн, були євреями. І тому дуже часто євреї ставали цапами-відбувайлами в кризових ситуаціях в попередній період, а у новітній період це вже виродилося в антисемітизм, вже як погляд на євреїв не як на групу, яка відрізняється за релігійним своїм характером, а вже на групу, яка відрізняється за походженням. Отакий новітній антисемітизм розквітає другої половини 19-го року в певних колах в Європі, зокрема в Німеччині з'являється антисемітська ліга в 1879 році Вільгельма Мара. І оці антисемітські ідеї, вони розповсюджуються. В Російській імперії дуже були розповсюджені ці ідеї. Зокрема, підтримувались вони і органами влади в Російській імперії. І поступово такі антисемітські політичні течії, вони набирали вагу, і, зокрема, в Німеччині. І от Націонал-соціалістична робітнича партія, яку Гітлер очолив в
після Першої світової війни. Вона теж була представником цієї антисемітської політичної течії. І вони зробили, як така партія, яка сповідувала расизм, вони розглядали світ через призму цієї так, міфології расистської, да, що є нібито вища арійська раса, є раси нижчі і є якраз євреї, які взагалі раса, яка дуже шкідлива і просто заважає людству існувати. І вже спираючись на цю міфологему, казали, що німці програли Першу світову війну, тому що нацисти, євреї вдарили в спину Німеччині, і що це підривний елемент, і тому потрібно позбавитися Німеччини від євреїв. До речі, хотіла би нагадати, у тому числі нашим глядачам, що насправді євреїв переслідували століттями. І, власне, перше єврейське гетто, воно було створене, якщо я не помиляюся, у 1516 році, перепрошую, на хвилиночку, у 1516 році у Венеції. І, власне, італійською мовою воно називалося «джетто», як місцевість, там, де, власне, людей змушували знаходитися за високим парканом, їм заборонялося виходити за територію цієї місцини. Але оскільки з часом ось це «дже», воно перейшло в «ге», тому вже всі почали говорити не «джето», а «гето». От, власне, такий момент. А чому їх переслідували, наприклад, у Венеції в тій самій? Тому що вони були лихварями. Тобто на той момент банківська система, вона ще не була так розвинена, наприклад, як уже там століттями пізніше, і відповідно в основному євреї були лихварями, і це багато кому не подобалось, і тому в якийсь момент вирішили просто фактично їх переслідувати, утискати, тому що в них от знаходили чомусь століттями корінь зла, хоча насправді люди абсолютно ні в чому не були винні. Ось така штука. Пане Андрію, хотілося б запитати вас трохи, просто є такий факт, який щойно навела Настя, мені здається, що в свідомості більшості людей, які не заглиблені в історію, так як, наприклад, ви, утиски євреїв пов'язані лише з періодом Другої світової війни. Чи могли ви розказати про становище євреїв до початку Другої світової? Ну, я вже частково сказав, що насправді єврейська меншина, яка дуже розповсюджена в Європі, вона зазнавала утисків насамперед через своє релігійне вірування, але також і через соціальні причини. Да? Це правильно було зазначено, що в християнських суспільствах лихварство не було дозволено християнам, і євреї займали ті ніші, які не були зайняті. І, зокрема, частина євреїв займалася лихварством, хоча очевидно, що це не більшість євреїв, да? Були євреї-лихварі, але абсолютно більшість євреїв займалася іншими видами діяльності. Так, як на наших землях, чому були ще не антисемітські, ще в домодерні часи прояви юдофобські, через те, що відбувалася експлуатація українських селян землевласниками, дуже часто польськими, не напряму, землевласники знаходились на віддалі, а на відкуп віддавалися орендарям, якими виступали частина євреїв, знову ж таки, не більша частина, да? Але якась частина євреїв. І безпосередньо селянин, від якого вимагали занадто багато праці, він почував незадоволення своїм станом, да? Він бачив не власника цієї землі, а безпосередньо орендаря, який виконував власне роботу з експлуатації цієї території і цих селян. І це викликало додаткові соціальне напруження. Але вже з 19 століття ми бачимо новітні прояви. Це вже не юдофобія, пов'язана з релігією, з релігійним становищем євреїв і з соціальними факторами. А саме от новий прояв антисемітизму, який викликаний взагалі конкурентною, я думаю, ситуацією. Ну, наприклад, в Російській імперії як з'явилася черта осідлості? В самій Московії євреїв майже не було. Але коли відбувалися розподіли Польщі наприкінці 18 століття і правобережна Україна в 90-х роках 18 століття опинилася в результаті розподілів Польщі у склади Російської імперії, а там на правобережній Україні проживало чимало євреїв, так як і в Західній Білорусі.
то виникає питання, що на цій території є активна меншина, яка в тому числі займається торгівлею. Московських купців не влаштовувало те, що єврейські підприємливі люди створювали конкуренцію. І вони, власне, пролобіювали запровадження черти осідлості, яка не дозволяла євреям переселятися за межі новоприєднаних територій або визначали чітко, де вони можуть жити і не створювати конкуренцію тим же самим московським купцям і іншим силам. І от така конкуренція в інших країнах, вона також спостерігалася в другій половині 19 століття, на початку 20 століття. І це було теж одним з елементів, які викликали антисемітські настрої і вело, зрештою, до трагічних випадків, до погромів, до утисків, до дискримінації. До дискримінації, до таборів смерті, власне. Голокост – слово з 8 літер. Та за ними табори смерті, катування, газові камери, нелюдські досліди. Сльози, страх, піт, кров і біль. І мільйони вбитих. Організатори Голокосту – члени нацистського режиму, серед яких Адольф Гітлер, Герінг, Гейдріх, Гіммлер та інші високопосадовці Третього Рейху. Рішення про проведення Голокосту та експерименти над людьми було прийнято на найвищому рівні німецького уряду. Адольф Гітлер – політичний та державний діяч Веймарської республіки та Третього Рейху, рейхсканцлер. Він затвердив в Україні націонал-соціалістичний режим. Цей режим ґрунтувався на нацистській расовій доктрині, згідно з якою німці-арійці належать до вищої раси, а євреї вважалися недолюдьми. Він почав знищення єврейського народу, в основному вихідців з Польщі, де проживала найбільш значна частина європейського єврейства. Остаточною метою Гітлера було повне знищення усіх євреїв у всьому світі. Для виконання цього плану євреї були зігнані в гетто. Були організовані трудові, концентраційні табори і табори знищення, в які доставлялися євреї. Нездатних трудитися вбивали відразу. Решта була приречена на смерть від голоду і хвороб. Генерал Голокосту Рейнхард Гейдріх був одним із ініціаторів остаточного розв'язання єврейського питання. Обергрупенфюрера Гейдріха називали «злим генієм». Він очолював головне управління імперської безпеки, у підпорядкуванні якого знаходилася поліція безпеки Німеччини та Гестапо. За особливу жорстокість він отримав прізвиська «М'ясник» і «Кат». Сам Гітлер називав його «людиною із залізним серцем». Генріх Гіммлер – німецький військовий та політичний діяч, рейхсфюрер СС, один із найголовніших та найвпливовіших лідерів нацистської Німеччини, сподвижник Гітлера. Організовував Айнзацгрупи – ескадрони смерті, які здійснювали масові вбивства цивільних осіб на окупованих територіях. Відповідальний за функціонування концтаборів. Гіммлер віддав накази про знищення близько 6 мільйонів євреїв, від 200 до 500 тисяч циган і мільйонів інших в'язнів. За наказом Гітлера він створив перший концентраційний табір у Дахау. Герман Герінг – найближчий соратник Адольфа Гітлера, так званий «нації номер 2», другий після Гітлера військовий і економічний керівник Третього Рейху. Як політичний уповноважений Гітлера та голова Рейхстагу, відіграв активну роль у встановленні нацистської диктатури, після чого став імперським міністром авіації і головою Пруссії. Причетний до організації остаточного розв'язання єврейського питання. На Нюрнберзькому процесі визнаний одним з головних військових злочинців нацистської Німеччини. Засуджений до смертної кари через повішення. Мені здається, в цьому переліку ще одного імені не вистачає. Це Йосиф Геббельс, який робив всю пропаганду Гітлера і нацистської Німеччини. І мені здається, що пропаганда як зброя, як на той час, так і зараз, лишається одним із найпотужніших, напевне, інструментів. І хотілося б вас запитати, чи за рахунок пропаганди вдалося Гітлеру переконати і розпалити ненависть німців до євреїв? Чи все ж таки це зіграла більше нестабільна економічна ситуація та криза в країні? Тут, я думаю, комплекс причин, як завжди, але роль пропаганди була величезною у демонізації, зокрема, євреїв та інших груп, які знищувалися. Людина, взагалі, не дуже нормальна людина, хоче когось вбивати, хоче смерті. І для того, щоб це сталося, щоб людина брала в тому участь або ставилася до того нейтрально,
то потрібно створити образ негативної жертви. Да? І це називається одним з елементів геноциду – дегуманізація. І от такий процес дегуманізації проходять завжди групи, які потім піддаються геноциду. І якраз щодо євреїв, ми це дуже чітко бачимо. З 33-го року вже починаються і погроми, і приймається перший закон про чиновництво, в результаті якого євреїв викидають із державної служби. Потім приймаються расові закони, які позбавляють євреїв громадянства, які забороняють шлюби з євреями, сексуальні стосунки. Тобто відбувається дистанціювання. І це під акомпанімент пропаганди, що це неповноцінні люди, що це раса, яка псує кров. Нюрнберзькі закони, до речі, так і називались, про захист німецької честі і крові. І далі вже були ніч розбитих вітрин, хрусталева ніч, після якої єврейським дітям заборонили навчатися в школах разом з німецькими дітьми, заборонялися євреям робота в певних професіях. Оце відбувалося поступове дистанціювання. Крок за кроком євреї, які грали помітну роль в економічному житті, в культурному, в інтелектуальному житті Німеччини, їх демонізували, дегуманізували, відсували на задворки суспільства, тобто відбувалася така маргіналізація, відбувалися репресії, пропагандистська кампанія. Завершилося це спочатку спробою виселити євреїв з території Райху, ті, хто не виїхав. Бо значна частина громадян Німеччини, євреїв за походженням, вони, звісно, в результаті цих тиску, репресії, дискримінаційної політики, вони виїжджали з Німеччини. Але тих, хто залишався, їх спочатку збиралися виселити в Польщу. І завойовано в 1939 році спільно з Радянським Союзом. А пізніше був план після завоювання в 40-му році Франції виселити євреїв на Мадагаскар. Це так зване територіальне вирішення єврейського питання. Мадагаскар – це колонія Франції. І після завоювання Франції збиралися висилати по мільйону євреїв на рік на Мадагаскар. Але військово-морські сили Німеччини не могли впоратися з таким завданням. І в 41-му році починається вже інший підхід до єврейського питання. Під час німецько-радянської війни починається вже Голокост від куль, коли якраз на території нашої країни, України, на територіях інших, які входили до складу Совєтського Союзу, починаються масові вбивства євреїв, в тому числі не лише чоловіків, а й жінок і дітей. І в цьому сенсі Бабін Яр став всесвітнім символом Голокосту від куль. Це урочище під Києвом, де буквально протягом 29-30 вересня було знищено майже 34 тисячі євреїв Києва. Це одномоментно один з найстрашніших злочинів проти євреїв. І пізніше продовжувалося знищення в Бабіному Яру у жовтні і в інші періоди тих євреїв, яких вдавалося затримати. Там ми обов'язково ще повернемося, перепрошую, що перебиваю, ми повернемося обов'язково до теми Бабиного Яру, бо дійсно 1,5 мільйона євреїв було знищено в Україні, в тому числі і величезна частина у Києві, у Бабиному Яру. Пане Андрію, я, в принципі, ну навіть не дуже здивована поведінці німців у той час, коли, власне, нищили євреїв. Бо ми бачимо те, що відбувається зараз в сусідній державі, коли просто абсолютно зазомбоване населення. Бо, власне, в Росії, я так розумію, що слідують Геббельсу і його заповіту, що чим сильніша брехня, тим легше в неї повірити. Навіть тут вони просто вкрали всі методи і навіть тут просто переписали те, що було у Геббельса, і користуються цими методами і досі. Ти абсолютно права. І якщо ви пам'ятаєте, то Путін на зустрічі якраз з єврейськими діячами, що було дуже вражаюче, він
вихваляв Геббельса як дуже талановиту людину. Це от був такий для мене, я думаю, що для багатьох інших співрозв'язків, вражаючий момент, просто що шок. Саме на зустрічі з єврейськими діячами він вихваляє одного з найбільших нацистських злочинців, одного з найбільших причетних до Голокосту. Ви думаєте, це неумисно? Я думаю, це спеціально. Аби... От ось, власне, щоб, можливо, натякнути, як вони там люблять казати, можемо повторити, типу того. Ну, я так думаю. Але у мене питання наступне. Дивіться, чому ніяк на ось ці всі жахіття, які відбувалися на території Німеччини, не зреагували інші країни? Ну, я не вірю, що настільки всі були якось зашорені чи закриті за кордонами, що не знали, що в сусідній країні поруч з тобою, там, я не вірю, що французи не знали, чи бельгійці не знали, що в Німеччині буквально за кілька там сотень кілометрів знищуються десятками тисяч звичайні люди. Чому вони не зреагувала жодна з країн фактично? Це проблема цієї доби і нашої доби. В період 30-40-х років Олег Ольжич писав, що доба жорстока, як вовчиця. Якщо ми візьмемо, наприклад, період Голодомору, то насправді про те, що відбувалося в Україні, політична еліта дуже багатьох країн світу знала. Про це ми казали, що німецькі дипломати посилали повідомлення, італійські дипломати посилали повідомлення, українські діячі зустрічалися з Муссоліні і розповідали йому, і казали, ви ж антикомуніст, нашу націю вбивають, зробіть щось. Да? І що відбувалося? Муссоліні потім укладає угоду із Радянським Союзом. Він сказав, я подумаю, уклав угоду з Радянським Союзом. Тобто нацистські, фашистські держави, які проголошували свій антикомунізм, вони не вживали реальних дій проти Голодомору. Але ж був ліберальний табір, табір більш демократичних країн. І знову ж таки, українські політичні діячі Західної України, українська діаспора, вони змогли добитися того з допомогою норвежців, які головували в Мовінкель. Юхан Мовінкель головував в Лізі націй, і вони через нього підняли це питання на засідання Ради Ліги націй. І Мовінкель три рази ставив питання, щоб зреагувала Ліга націй на масове вбивство українців. Це вересень 1933 року. І його підтримало лише три держави. Більшість сказали, СРСР не є членом Ліги націй, ми не будемо втручатися в це питання, давайте передамо це питання Червоному Хресту. Червоний Хрест звернувся до СРСР, що може надати допомогу. Сказали, це все ваші буржуазні вигадки, голоду нема, допомога не потрібна. Да? Тобто світ закрив очі на страшний злочин. І те саме відбувалося, власне, під час тих геноцидів, які проводив Третій Райх в Другій світовій війні. Питання щодо виселення євреїв, воно стояло, наприклад, на конференції в Вівіані, де були присутні різні держави Європи і Німеччина, і ніхто не взяв на себе зобов'язання переселяти євреїв. Вже після розподілу Польщі між Третім Райхом і Радянським Союзом, представники Третього Райху, тоді ще в них оце територіальне вирішення єврейського питання, вони пропонували Радянському Союзу, давайте ми виселимо вам євреїв. Радянський Союз теж відмовився. Тобто, коли намагалися виїхати єврейські біженці, то не всі країни їх далеко приймали. І от чому сьогодні для Європи пам'ять про Голокост є однією з наріжних у сучасному європейському усвідомленні? Тому що, звісно, що головна відповідальність за злочин лежить на Третьому Райху, на Німеччині. Але низка країн навколо, вони теж не зробили нічого для того, щоб врятувати ту частину євреїв, яких можна було врятувати. І тому оцей момент об'єднує в усвідомленні великої війни Німеччини і війни інших країн щодо врятування людей. Це дуже важливо. Німеччина, до речі, пройшла свій курс покаяння, да, і виправлення тих страшних злочинів, звичайно, в тому сенсі, що можливо. Вони і виплатили репарації, прийняли спеціальний закон щодо жертв, виплачують досі там допомогу жертвам Голокосту. Головне є усвідомлення, що це сталося, жахлива катастрофа, знаменита ситуація
в 70-му році, коли Віллі Брандт став на коліна у Варшавському гетто. Тобто відбулося таке очищення. І сьогодні Німеччина, м'яко кажучи, не пишається тими злочинами, а готова їх виправляти і робити все, щоб цього більше не відбувалося. На жаль, ми бачимо іншу ситуацію з Голодомором. І от сьогодні, коли ми бачимо новітню геноцидну війну з боку Росії проти України, дуже правомостями є політика Російської Федерації останні 20 років, коли в Україні дійшли до усвідомлення, що Голодомор – це не просто страшне вбивство українців, що це є геноцид. І як Росія всі ці останні десятиліття, вона цілеспрямовано проводила політику невизнання того, що Голодомор є геноцидом. Тобто ми сьогодні дуже чітко розуміємо, що це не випадковість. Росія готувалася до нової агресії. Росія для себе не зробила висновки з попередніх злочинів, нема покаяння, і відповідно ми бачимо їх повторення в сучасності. А чи здатні взагалі росіяни до покаяння, як ви думаєте? Тому що з огляду на історичні події зовсім ні. І до чого це, зрештою, приведе? Знаєте, якщо б в 44-му році спитали, чи здатні німці до покаяння, ми б теж сумнівалися, чи вони здатні. Сьогодні очевидно, що дуже далекий шлях для росіян від того, щоб повернутися в цивілізоване людство. І це можливо лише через покаяння. От колись в 45-му році, 11 ще травня 45-го року, Карл Густав Юнг, він казав про вину німців. Він навіть вважав, що в них не колективна відповідальність, а колективна вина за те, що сталося, що не можна все скидати на Гітлера, на партію, що це вина всіх німців. І він казав, що вони мусять сказати «mea culpa», ми винні. Да? «Mea maxima culpa», він казав, ми сильно винні. Росіяни, м'яко кажучи, далекі від цієї моральної позиції. Навпаки, сьогодні от для нас важливо усвідомити те, що відбувається з нами, агресія Росії, російський геноцид проти українців. Це не проблема Путіна, як казали окремі західні політики. Це навіть не проблема російського політичного режиму. Це проблема відносин Росії і України. Поки в Росії не буде усвідомлення своїх страшних злочинів, які вони коїли і в 20 столітті проти України, і у сьогоднішній війні, ми не можемо бути гарантовані від спроб повторити геноцид проти українців з боку Росії. Пане Андрію, я якраз тому у вас і запитала, тому що якщо Німеччина покаялася, і минуло вже понад 80 років, і ми бачимо абсолютно інше суспільство, то з моменту Голодомору Росія його не визнавала, не покаялася, і тому, на мою думку, якраз ця нація до каяття абсолютно Нездатна. І більш того, якщо брати територію банально Німеччини, територію Росії, там же ж в Німеччині після Другої світової війни повністю ж вичистили ось ту владу нацистську, яка була. А тут я не знаю, які потрібно будуть зусилля, що потрібно буде зробити, щоб повністю вичистити ось цю всю нечисть, яка сидить в Кремлі, і не тільки в Кремлі, а в усіх регіонах, і керує звичайним населенням, для того, щоб у них щось кардинально почало мінятися в головах. Тому будемо дивитися. Давайте ще додамо інформації до нашого ефіру. За інформацією Інституту нацпам'яті, у роки Другої світової війни жертвами нацистської політики стали 6 мільйонів євреїв. Із них 1,5 мільйона – з території сучасної України. За оцінками енциклопедії Голокосту, загинуло до 3 мільйонів польських євреїв, 1,5 мільйона радянських євреїв. Із них 140 тисяч євреїв Литви і 70 тисяч євреїв Латвії. 560 тисяч євреїв Угорщини, 280 тисяч Румунії, 140 тисяч Німеччини, 100 тисяч Нідерландів, 80 тисяч євреїв Франції, стільки ж Чехії, 70 тисяч Словаччини і 65 тисяч Греції. Пане Андрію, ну, власне, 6 мільйонів – це фактично населення Данії, наприклад, чи от повністю все населення європейської країни, Сингапуру того самого, наприклад. Там, це, ну, мені, наприклад, важко уявити, як зараз може бути там існувати Європа, наприклад, без якоїсь цілої країни. Це крім того, що ми забуваємо про такий момент, що серед цих всіх людей, скільки серед них було митців, скільки серед них було вчених, скільки серед них було людей, які могли би в цей світ привнести щось хороше, добре і
Навпаки, привести світ до якогось розвитку, замість того, щоб грузнути у війнах, у постійних якихось сварках між собою і військових конфліктах. Якось так. Да, на медалі праведників світу написано, да, це медаль видається тим, хто рятував безкорисливо євреїв під час Другої світової війни, меморіальним центром Яд Вашем, що той, хто врятував життя, то врятував світ. Звісно, що кожне життя – це цілий всесвіт, і втрата кожної людини – це втрата для людства. І 6 мільйонів євреїв – це десь приблизно третина світового єврейства. І це десь половина тих євреїв, які жили на території Європи під час Другої світової війни. Тобто це колосальні втрати. Якщо б не була зупинена нацистська машина смерті, то ясно, що знищення би продовжувалося. Тому це от такий урок для людства, з якого, на жаль, не всі висновки зроблені. От як з Голодомору не всі висновки зроблені були. Хоча в чому позитив для людства, який все-таки був зроблений, що якраз після Другої світової війни, зокрема після того, що сталося з євреями, завдяки зусиллям Рафала Лемкіна була пролобійована концепція геноциду як одного з найтяжчих міжнародних злочинів і була зрештою Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй 9 грудня 1948 року ухвалена конвенція про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Тобто той злочин, геноциди, що таке взагалі геноцид? Це не просто масове вбивство. Це дії, спрямовані на повне або часткове знищення національних, етнічних, расових або релігійних груп як таких. Тобто тут намір знищити групу, наприклад, як євреїв. Да? Або під час Голодомору намір був у комуністичного керівництва СРСР знищити значну частину українців, української національної групи. Оце злочин проти цілої групи в людському суспільстві. Саме тому він страшний. І людство на правовому рівні намагалося створити запобіжники от повторенню цих злочинів. Пане Андрію, тут ви вже згадували про те, що є відповідальність країн, які бездіяли за цей злочин. Є також, як я вважаю, є відповідальність і країн, які були в гітлерівській коаліції. І там, за історичними фактами, антисемітські настрої також були досить поширені. А тут хотілося б запитати вас про відповідальність Радянського Союзу. Ми знаємо, що в часи Другої світової війни була евакуація, наприклад, із Києва. З Західної України, звісно, було важче вивезти людей, але з огляду на те, що керівництво Радянського Союзу знало про те, що відбувається в інших країнах, про те, що відбувається масове знищення євреїв, чому не вивезли євреїв? Чи немає на цьому відповідальності, співвідповідальності Йосифа Сталіна, наприклад? Ну, певна співвідповідальність в цьому питанні є. Я вже казав, що нацисти зверталися до Радянського Союзу, щоб вони приймали євреїв, але Радянський Союз відмовився. І була евакуйована лише частина євреїв, які знаходилися на територіях, пізніше окупованих Третім Рейхом. Але ще більша відповідальність, власне, Радянського Союзу післявоєнна. Тому що після війни, по-перше, не давали відновлювати або вшановувати пам'ять жертв єврейських Голокосту. Була ідея встановити пам'ятник в тому ж Бабиному Яру євреям після Другої світової війни, але влада не дозволила цього робити. Створювалась картинка просто загибелі всіх радянських людей як жертв політики Третього Райху. А про те, що була ще окрема політика щодо знищення євреїв, тим більше щодо ромів, ще меншої групи і менш представленої в суспільство, це все відсувалося
в тінь. І більше того, в самому Радянському Союзі наприкінці 40-х років розпочалася антисемітська кампанія, в ході якої постраждало чимало діячів єврейської науки, культури, мистецтва і просто євреїв. І ще невідомо, якщо б не смерть Сталіна, чим закінчилася би ця історія для євреїв в 50-ті роки. Ну, власне, що стосується Києва, що стосується знищення євреїв у Києві, у Бабиному Яру, про який ми вже трішечки поговорили, давайте додамо ще. Вони рухалися з різних районів міста і зливалися в один потік на вулиці Мельникова. Вони йшли мовчки, йшли вздовж будинків. На кожній стіні висіло оголошення. Всі євреї міста Києва і його околиць повинні з'явитися в понеділок, 29 вересня 1941 року, до 8 години ранку, на ріг Мельникова й Дегтярівської вулиць. Взяти з собою документи, гроші, цінні речі, а також теплий одяг. Усе те, чим вони більше ніколи вже не змогли скористатися. Вони йшли у Бабин Яр. Лише за два дні, 29 та 30 вересня, там розстріляли майже 34 тисячі євреїв. Загалом в Україні існує близько 2 тисяч менших бабиних ярів, підрахували дослідники. Пане Андрію, які ще міста України бачили жахи, які творила нацистська Німеччина, і бачили розстріли? Ну, на превеликий жаль, таких місць в Україні чимало, тому що в Україні проживала дуже велика частка євреїв, від тих євреїв, які були в Європі, за деякими оцінками, до 2 700 000 в момент початку війни німецько-радянської знаходились на території радянської України. І є і, ну, наприклад, Богданівка в Миколаївській області, де було знищено, за деякими оцінками, 55 тисяч людей, а в цьому районі взагалі понад 100 тисяч людей, і велику кількість серед них становили євреї. Є і Дробицький Яр в Харкові, де теж масово знищувалися євреї. І в багатьох інших місцях відбувалися ці трагедії. Є ще історія вкрай трагічна, взагалі в нашій національній пам'яті також, із кримчаками. Кримчаки – це народ, який сповідував іудаїзм, проживав в Криму. Сьогодні він визначений як один з трьох корінних народів України. І якраз коли розстрілювали євреїв і разом з ними кримчаків у грудні 1941 року було знищено 8 тисяч кримчаків практично в одному місці із 10 тисяч. Тобто це знищена абсолютна більшість невеличкого корінного народу, який сповідував іудаїзм. І сьогодні ми мусимо пам'ятати про цей жахливий досвід Другої світової війни. Ми сьогодні переживаємо знову-таки ситуацію геноцидну. І ми мусимо робити висновки для нас, як запобігти на майбутнє повторення таких трагедій. От щодо, до речі, висновків, як запобігти цій трагедії, я чомусь, мені згадалося, у мене багато друзів є євреїв, і на роковини розстрілу євреїв у Бабиному Ярі багато хто з них у соцмережах публікує імена розстріляних родичів, власне. І, ну, звичайно, просто коли дивишся, там є дітки, яким 5 років, там діти, яким 10-13 років. Я до чого веду? Вони пам'ятають тих, кого було розстріляно. У нас, на жаль, на мою думку, по зрозумілим причинам, бо замовчувалися десятиліттями, бо немає вже, бо знищувалися поколіннями під час Голодомору, в тому числі, люди, я знаю, наприклад, от у моєї бабусі, у неї було 14 дітей в сім'ї, після Голодомору вижило 4, але я, на жаль, не знаю імен своїх бабусі, дідусів, напевно, якщо так можна сказати, так, своїх пращурів, яких знищила радянська влада через Голодомор. І я подумала, можливо, нам вартує якось для того, щоб ми пам'ятали, наші покоління пам'ятали на майбутнє, можливо, нам вартує якось
чи на якомусь місцевому рівні, чи, можливо, це через державну якусь політику, тобто згори донизу, запровадити ось це обов'язкове нотування, власне, прізвищ своїх пращурів, яких знищив Голодомор, для того, щоб наші діти, наші внуки пам'ятали, що колись зробив Радянський Союз, і не допускали цього в майбутньому. Як ви вважаєте, можлива така ініціатива? Чи вона взагалі потрібна, наприклад? Згадувати імена жертв геноцидів надзвичайно важливо. Да? Бо коли ми говоримо про мільйони, це для когось виглядає, для багатьох, як статистика. Коли ми згадуємо конкретно людину, яка постраждала, це зовсім інший рівень сприйняття. І в Яд Вашемі, наприклад, центр, меморіал єврейський спротиву і геноциду, там встановлено десь 4 мільйони прізвищ постраждалих під час Голокосту. Звісно, що всіх неможливо встановити, бо десь знищувались цілі родини, цілі населені пункти. І таке саме завдання, звісно, стоїть перед українцями, і ми його частково виконуємо. За часів президентства Ющенка було завдання створити книги пам'яті, і 17 регіональних книг пам'яті, одна загальнонаціональна книга була така створена. Тоді вдалося встановити трошки менше 900 тисяч прізвищ. Це ми бачимо лише незначна частина жертв Голодомору. І відновлення пам'яті про цих людей, воно продовжується. Зокрема, наш Національний музей Голодомору геноциду збирає таку інформацію. У нас є спеціальна книга, і вже тисячі імен ми допомогли відновити жертв Голодомору. Можна на нашому сайті Національного музею Голодомору давати інформацію про своїх родичів, щоб вона залишалася як пам'ять майбутнім поколінням. Це дуже важливе завдання, якби улюднити пам'ять про цю колосальну трагедію. Але не лише це нам потрібно робити. Да? Досвід Німеччини, він показує, що потрібно, звісно, що склалися умови, які допомогли інтенсивно провести денацифікацію Німеччини. Да? Німеччина програла Сполучені Штати Америки, зокрема, і інші окупаційні адміністрації. Вони просто німців проводили через ці концтабори, показували, залучали німців до викопування тіл жертв, які вбиті були нацистами, щоб потім люди на своєму власному досвіді, вони знали, що відбулося, що вони не могли потім казати, що вони не бачили, не знали, не чули про ці трагедії. Але далі вже самі німці включилися в цей процес. Да? Тобто в них були вироблені національні механізми покаяння і словами, і ділами, і на рівні законодавства, і фінансовими компенсаціями. І тому те, чого ми сьогодні прагнемо, наше завдання, звісно, очистити нашу територію від окупантів. Але на цьому завдання не завершується. Сьогодні абсолютно справедливо ставить державне керівництво України питання про компенсації, про реституцію. Тобто, ну, наприклад, коли Ірак захопив Кувейт, потім він понад 50 мільярдів доларів Кувейту виплачував як компенсацію за цю окупацію. Да? Росія нанесла нам колосальні матеріальні втрати. І вона, для того, щоб це не повторювалося, вона мусить заплатити. На цьому етапі ми можемо претендувати на ті активи, які є за кордоном в розпорядженні цивілізованих країн російських, а в подальшому на компенсацію від Росії. Але і така компенсація матеріальна – це не все. От, все-таки потрібен для того, щоб реально убезпечити себе від повторення цих геноцидів. А ми бачимо, що Росія їх творила щодо України в 20 столітті, тепер в 21 столітті вперше такі масштабні катаклізми в Європі відбуваються з її вини, і взагалі руйнується вся система світового правопорядку. То потрібно, щоб змінилося і російське суспільство, щоб вони відчули провину і було покаяння. Це питання, звісно, не сьогоднішнього дня,
Але лише це нам дасть хоч якусь гарантію від того, що це не буде повторюватися. А поки це станеться, наше завдання – просто себе захищати шляхом включення системи колективної безпеки, щоб вирівняти ту асиметрію. Да? Росія, звісно, що вона більше в кілька разів за населенням, в неї велика економіка, величезний військово-промисловий комплекс. І тому ми не мусимо повторювати нашу помилку 90-х років. В 90-х роках невеличкі країни, які вийшли із складу Радянського Союзу, Естонія, Литва, Латвія, да, вони взяли курс на включення системи євроатлантичної безпеки, вони зійшли під парасольку НАТО, стали членами ЄС, і Росія в 2013 році вона обрала напрямок нападу на Україну. Не на такі, кажуть, думки були, плани були щодо нападу, там, наприклад, на Естонію, але обрали напрямок нападу саме на Україну, тому що думали, що з країною, яка перебуває поза парасольською колективною безпекою, вони швидко впораються. Звісно, що росіяни, їх політичне керівництво, вони живуть в своєму цьому паралельному світі, де вони не оцінюють реальну ситуацію в Україні. Але от це призвело для того, що саме з ними у нас почалася оця війна. Панове, я ще хочу додати до теми того, як ми пам'ятаємо, як зберігаємо пам'ять. Я чомусь пригадала яскравий такий приклад із свого життя. Колись в нашій моїй школі був захід, який був присвячений темі Голокосту. На той час я навчалася в класі 5-му чи 6-му, і я була до нього задіяна. І скажу чесно, я не до кінця розуміла, що це за трагедія. Тому що новітня історія України вивчається в 10-11 класі. І, пане Андрію, тут хотілося б вас запитати, чи адаптована сучасна освітня програма до тих викликів і реалій, які ми зараз маємо? І чи не варто дітям з маличку розповідати і проводити історичні паралелі про Голокост, про Голодомор і про те, що було з євреями, нині відбувається і досі зі сторони Російської Федерації, коли вони знищують українців на територіях, на яких вони несуть темряву? Я якби не проводив аналізу з викладання теми Голокосту в підручниках наших сучасних, але я впевнений, що ця тема висвітлюється. Да? Чи в достатніх просто масштабах, чи не запізно? Це 10-11 клас це зазвичай. Новітня історія – це відривок 10-11 класу, який вивчають. Чи не запізно? Тут все-таки треба радитися з нашими педагогами в тому сенсі, що геноцид – це дуже травматична подія. Да? І як правильно її викладати дітям, це величезне питання, але, можливо, дійсно, варто згадувати і на більш ранніх етапах про от такі трагедії, які відбувалися на наших землях із нашими земляками. І згадувати про те, що, на жаль, частина українців була долучена до нацистської політики, колаборувала з нацистами в цьому питанні. Але з іншого боку згадувати і про інше, про те, що до 91-го року в Україні неможливо було збирати інформацію Ядвашему про праведників світу, тобто про тих людей, які рятували, безкорисливо рятували євреїв під загрозою власного життя і під загрозою життя своїх дітей, своєї родини. І тим не менше, от з 91-го року ведеться ця робота, на сьогоднішній день Україна на 4-му місці по кількості праведників світу. Польщі, Нідерландії, Франції, якщо я не помиляюся. Да, саме так. Але ж, ми розуміємо, що таке Ядвашем нашим глядачам, хто не знає? Це просто меморіальний центр трагедії і спротиву, який збирає якраз інформацію, меморіалізує інформацію про Голокост. Це така центральна інституція в Ізраїлі щодо цієї теми, і вона якраз і присвоює це звання від імені Ізраїлю. Воно дає їй почесне громадянство, праведник світу. І на сьогоднішній день там десь 2700 українців вже занесені в цей список. Це десь 10-та частина від всіх зареєстрованих Ядвашемом праведників світу, а там 44 десь країни. Тобто, і ми усвідомлюємо, що якщо воно в перше десятиліття не збиралося, ця інформація, то багато людей померло, багато не встигли просто розповісти свої історії, як вони
допомагали людям у цій скруті. Да, бо вважаючи, наскільки ми людяна нація, наскільки ми щира нація і милосердна, то я абсолютно переконана, що насправді українців, які допомагали євреям, їх було набагато більше, ніж 2400 чоловік. А що стосується, до речі, Іра, власне, твого питання з приводу освіти, то ти знаєш, мені здається, що тут, крім школи, тут ще дійсно батьки мають багато чого зробити для того, щоб дитині зрозуміло пояснити. І якщо це, наприклад, не якісь історичні факти, якщо це дитина невеликого віку, скажімо так, то принаймні можна привести дитину на якусь тематичну виставку, коли проходять виставки картин, художніх робіт, і таким чином дитина зможе побачити, власне, на власні очі, як це все відбувалося, як люди через мистецтво, власне, розповідають про Голокост. Трагічні події Другої світової війни та Голокосту змінили мистецтво. Моторошні сторінки історії ХХ століття похитнули віру суспільства в торжество істини, добра та краси. Тому у 50-60-ті роки почало з'являтися дедалі більше революційних мистецьких рухів. Художники та художниці буквально руйнували традиційне сприйняття краси. Наприклад, одного разу художники публічно знищили фортепіано під оманливим заголовком «Концерт, нова музика, партитури тощо». Такий підхід розмивав межі мистецтва, змінював його сприйняття, ставив під сумнів позицію художника та залучав аудиторію до безпосередньої участі і взаємодії. Тема Голокосту досі продовжує тривожити серця людей. До Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту ми підготували добірку з найвражаючих проєктів українських та іноземних сучасних митців. Однією з найвідоміших є робота французького художника Крістіана Болтанські «Мертві швейцарці». Вона заснована на некрологах зі швейцарських газет з ілюстраціями портретів покійних. Ці нечіткі та збільшені у розмірах портрети більше створюють відчуття життя, аніж смерті. Шокує робота Берлінде де Брюйкера під назвою «Відчутливої шкіри 3 та 4». Це скривавлений муляж шкір звірів, відлитих із воску. Імпульсом створення скульптури стала сира шкіра, побачена на бійні. Ця шкіра, за враженнями художниці, здерта ще з недавно живих істот. У такому вигляді не мала жодної цінності. Орі Гершт – художник, батьки якого пережили Голокост. Автор експериментує з різними жанрами і з новими формами цифрового мистецтва. Одне з його найвідоміших відеоробіт «Біг Бенг» – про крихкість. Із перших секунд глядачі бачать живий натюрморт голландської школи. Художник ретельно відтворює композицію букета і, як потім з'ясовується, для того, щоб підірвати його. Інсталяція символізує крихкість та є метафорою терору і насильства. Ви знаєте, панове, я пригадала до повномасштабного вторгнення, я була в кінотеатрі, якраз на тему, пов'язану з Голокостом. Фільм називався «Кролик Джоджо». Це якраз про хлопчика, який був фанатиком Адольфа Гітлера, але його мати переховувала єврейку, і він тоді справив на мене дуже сильне враження. І от якраз, щоб подивитися на те, що ми щойно перечислювали, потрібно вийти із дому. Але щоб краще зануритися, зрозуміти ситуацію і доторкнутися історії, завжди можна подивитися кіно. Пане Андрію, які стрічки ви порадили нашим глядачам, щоб краще проникнутися і зрозуміти трагедію, яка трапилася 20-го століття? Мені теж дуже сподобався фільм «Кролик Джоджо». І є список Шиндлера, да, дуже відомий фільм на тему Голокосту. Це із моїх особистих симпатій, але в принципі світовий кінематограф зняв дуже чимало достойних стрічок на цю тему, тому при бажанні завжди можна знайти те, що буде близько і цікаво саме глядачу. Да, я пам'ятаю, по-моєму, це не зовсім тема Голокосту, але тема Другої світової війни і, власне, табору смерті. Один з таких не дуже давніх фільмів – це, по-моєму, «Хлопчик у смугастій піжамі». Так, теж таке дуже кіно, яке точно не залишає нікого байдужими. Пан Андрію, дякуємо вам, що ви були з нами. На жаль, наша ефірна година добігає кінця. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Андрій Іванець, провідний науковий співробітник відділу дослідження Голодомору та штучних масових голодів Національного музею Голодомору геноциду, кандидат історичних наук.